Вітаю вас в ефірі програма «Знати більше». Прожити останні хвилини життя у спокої, без болю, в гармонії, теплі і порозумінні зі світом і собою. Півмільйона безнадійно хворих українців потребують хоспісної допомоги. І якщо у інших областях ця проблема вирішена хоча б частково, то Тернопільщина – виняток. З 7 до 12 жовтня в Україні проводять заходи, приурочені Всесвітньому дню паліативної та хоспісної допомоги. Про усе це ми говоритимемо сьогодні із гостями нашої студії. До нас сьогодні завітали Андрій Паламарчук, головний лікар Тернопільської обласної протитуберкульозної лікарні. Вітаю вас, пане Андрію. Доброго вечора. Отець Андрій Желізко, голова комісії душпастерства охорони здоров'я Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви. Вітаю вас, отче. Світлана Ястремська, член Тернопільського обласного осередку Української ліги сприяння паліативної та хоспісної допомоги, також директор Інституту медсестринства Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Вітаю вас, пані Світлана. Доброго вечора. І Ярослав Чайківський, голова Тернопільського обласного осередку Української ліги сприяння паліативної та хоспісної допомоги. Доброго вечора. Доброго вечора. 43-39-00, шановні глядачі, якщо у вас виникнуть запитання, телефонуйте, наші гості готові відповісти. І перше запитання до гостей. Коли з'явилися хосписи, історія їх створення, де і коли вирішили створити заклади останньої опіки? Прошу. Дозвольте. Хоспіс як заклад бере свій початок середини ХХ століття. У 1967 році Сіслі Сандерс в місті Лондон заснувала перший заклад такої опіки невеликовним хворим з онкологічними захворюваннями. На Україні ці заклади почали створюватись у середині 90-х років. Наші сусіди, львів'яни, Івано-Франківськ, Луцьк, почали створені такі заклади і існують, працюють на сьогоднішній день. На жаль, поки що на Тернопільщині закладу такого окремого типу немає. Але Тернопільський осередок Всеукраїнської ліги сприяння та розвитку паліативної госпісної допомоги докладає всіх зусиль, щоб власне такий заклад відчинив двері і на теренах нашої області. Перші хосписи, чим вони відрізнялися від тих, які є зараз? Перші хосписи, вони були відкриті, напевно, що при релігійних організаціях, при церквах, при монастирях. І, власне, що таке є хоспіс, якщо перекласти з англійської, це є притулок, будинок притулку для немічних, хворих, вмираючих. А паліативна допомога, паліав, якщо перекласти також з англійської, це є покривало. Тобто вона дозволяє заховати, приховати, допомогти у вирішенні тих проблем, з котрими стикаються. Це, напевно, відповідник українського слова «опіка», так? Опіка, допомога опікою і допомогти от пацієнтам, котрі зіткнулися із невеликовною хворобою, а також членам їхніх родин. Хоспіс сьогодні, мережа розвинута в різних країнах. Що він являє сьогодні? Що вам відомо про це? Чи ви бачили особисто такий хоспіс, який заслуговує на те, щоб перейняти досвід? Пане Ярославе, прошу. Ну, в Україні вже є практично в кожній області хоспіс як лікувальна установа, медична установа, і функціонують вони вже по кілька років. І в цих закладах знаходяться невеликовно хворі люди, яким надається відповідно належного чину знеболення, а також проводиться посимптомне лікування в залежності від тої патології, з якою вони перебувають в цьому закладі. Тобто це можуть бути люди різного віку? Це як можуть бути як люди старшого віку, так і навіть діти. І вони теж потребують відповідного медичного супроводу і належного догляду. Я знаю, що ви і пані Світлана побували, переймаючи досвід у Сполучених Штатах Америки. Що ви там побачили, те, що хочеться запровадити тут? Ну, звичайно, в Сполучених Штатах Америки, де ми проходили стажування, хосписи розвинуті дуже сильно. І 76% пацієнтів, тобто жителів Сполучених Штатів Америки, за життя складають заповіти про те, що вони хотіли би закінчити свій життєвий шлях саме в хоспісах.
Відповідно, велике державне фінансування і, крім цього, великі спонсорські кошти збираються на ці заклади. Якщо навести приклад, то того хоспісу, який був базовий в нас в Південній Кароліні, в місті Шарлотта, то вони збирають по кілька мільярдів доларів в рік для утримання хоспісу як благодійні пожертви. Пані Світлано, я знаю, що особлива роль у тому, що діє хоспіс, припадає на плечі медсестер. Це навіть не стільки, скільки лікарів. Що ви побачили у Сполучених Штатах Америки і що би хотілося тут просто внести, не знаю, запровадити? Дякую за запитання. Перш за все, я хочу сказати, що Тернопільський наш медичний університет є піонером у ініціюванні розвитку паліативної хоспісної допомоги саме на Тернопільщині. І завдяки нашому мудрому керівництву багато викладачів мали змогу стажуватися за кордоном. І, зокрема, я стажувалася не в Штатах, а в Канаді. Канада є теж одним із піонерів започаткування цього хоспісного руху. І хоспісна і паліативна допомога там розвинена на 90%. І вона дещо відрізняється від американської, тому що там, як і в нас в Україні, хворі надають перевагу перебувати свої останні дні вдома. В сім'ї, навколо, щоб були родичі. І тому я була якраз на стажуванні в Канаді і стажувалася як медсестра паліативної виїзної служби. І побачила, і, можливо, буде нагода пізніше розказати, як там все це організовано. От, я хочу до вас ще звернутися. Одна із заповідей говорить про те, щоб шанувати батька і матір свою, і, не знаю, за нашими традиціями потрібно їх і доглянути. Чи готове українське суспільство і наша ментальність, навіть галицька ментальність, до усвідомлення того, що людина помирає у хоспісі? Як це ви особисто сприймаєте? Ну, бачите, звичайно, що людина мусить до того дійти, зрозуміти, збагнути, що цілісність людини є не тільки в тому фізіологічному чи психологічному, але також і в духовному вимірі. І допомогти людині повинні всі, як медичні працівники, так і духовні, так і родина. Це мусить бути цілісна допомога. І, звичайно, що до цього ми мусимо дійти, зрозуміти, збагнути, бо інакше людині буде тяжко помирати, людина не буде розуміти до кінця, тому та духовна опіка є важливою складовою в житті тої людини, яка помирає. Звичайно, це не є легко, не є просто піклуватися такою людиною, але це є наш християнський обов'язок і та заповідь, яка говорить «люби ближнього свого, як себе самого», вона спонукає нас до того, вона заохочує, щоб саме ми чинили ті діла милосердя по відношенню до наших ближніх, тих потребуючих, які справді цього потребують. Ми можемо багато ще говорити, але хочеться показати, як це відбувається. Можливо, хтось із цим стикався, бо є когось похоронив, за кимось доглядав, можливо, ще зараз доглядає. Але є такі люди, які просто в житті з цим не зустрічалися. І для усіх про важливість хоспісів ми хочемо показати фільм. Уявіть собі, що останні дні свого життя ви доживаєте разом з цими людьми у холодному приміщенні. Вас годують на 3,5 гривні на день. Ви потерпаєте від болю, бо призначення знеболюючих препаратів обмежене законодавством. А система паліативної допомоги поки що існує лише на папері. Я хочу видеть того чиновника, который это написал, с тем, чтобы спросить у него, и он тоже питается на 3,5 гривни в сутки или нет.
или ту чиновницу, которая сидела в Министерстве охраны здоровья и разнаряжала одну медицинскую сестру на 12 умирающих больных. Ми сприймаємо це як щось віддалене, яке просто не може трапитися з нами. Доки біда не торкнеться нас особисто. Цвіте терен, цвіте терен, а світ пропадає. Хто любові не знається, той горя не знає. Хто любові не знається, той горя не знає. Щороку в Україні 500 тисяч людей відчайдушно потребують опіки та допомоги в кінці свого земного життя. Це не тільки онкохворі та літні люди. Це хворі на СНІД, серед яких переважно молодь, хворі на цукровий діабет після тяжкого інсульту. Хоча, хто складав ту базу даних, скільки таких людей в Україні? Більшість з них помирає наодинці, вдома, страждаючи від болю та депресії. І лише 10% з них отримують допомогу в спеціалізованих медичних закладах. 9 стаціонарних хосписів та 10 паліативних відділень при лікарнях – це 650 ліжок при мінімальній потребі – 3 тисячі. Тут, незважаючи на мізерне державне фінансування, брак спеціально підготовленого медперсоналу, обмежену кількість знеболювальних препаратів допомагають людям тоді, коли вилікувати їх уже неможливо. Це називається паліативна допомога. Мета такої допомоги – пом'якшити прояви невиліковної недуги, огорнути людину турботою, зробити все можливе, щоб її відхід у вічність був гідним. Ведь больные, которые приходят к нам, как правило, приходят в тяжелом состоянии, с жутким настроением, потерянные люди. И буквально через неделю-две этих родственники не узнают. Уже сама обстановка, когда он может общаться со своими сверстниками, когда он видит, что круглые сутки вокруг него крутится энное количество персонала и масса людей, готовых прийти ему на помощь, его отношение к жизни совершенно меняется. У цивілізованих країнах давно сповідують філософію гуманного ставлення до людей, які страждають на невиліковні хвороби. І кожен день, що їм залишився, намагаються зробити безболісним, комфортним, світлим. Хоч із запізненням, наша держава починає усвідомлювати, що доступ до паліативної допомоги – невід'ємне право кожної людини. За підтримки Міжнародного фонду відродження, Інституту відкритого суспільства та хоспісу Сан-Дієго, громадські організації, фахівці з різних регіонів України підготували та провели на державному рівні адвокаційну роботу. І разом з Міністерством охорони здоров'я України ініціювали створення Координаційної ради з питань розвитку паліативної та хосписної допомоги та розробку національної програми з розвитку паліативної та хосписної допомоги в Україні до 2014 року. Чому ми це підтримуємо? Це поняття формування і сприяння людській гідності. От чого у нас радикально не вистачає, так сталося з нами, визнання нашої людської гідності. За людської гідності стоїть багато чого, за цим поняттям. За цим поняттям стоїть наше право бути громадянами, формувати своє життя. І от ваш крок, крок паліативної медицини – це один з фундаментальних кроків вперед в цій сфері. Нова пацієнт-орієнтована парадигма охорони здоров'я, коли в центрі стоїть пацієнт, його інтереси, бажання, гідність, знаходить розуміння в суспільстві. Але якщо навіть завтра будуть виділені достатні кошти, а у хосписи надійде найсучасніше, дороговартісне обладнання, без спеціально підготовлених кадрів, які ставитимуться по-новому до пацієнта, ідею паліативної медицини не реалізувати. Є лікарі, які зустрічають людину в цьому світі. Це акушер-гінекологи.
А є лікарі, які підтримують людину до останньої хвилини життя, проводжають її, тримаючи за руку в інший світ. Це спеціалісти з паліативної допомоги. Уперше 32 українські медики з різних регіонів України, які працюють у хосписах та відділеннях паліативної медицини, пройшли перепідготовку з надання паліативної допомоги за міжнародними стандартами. Ті заклади охорони здоров'я, які приймають нашу команду викладачів, вони піонери в цьому напрямку. Їхня готовність, їхнє бажання відкритися новим ідеям і впустити в свій світ викликають повагу, хоча декого з них, можливо, нове лякає. Я думаю, що це перший крок – відкритий змінам, покращенням. Лікарі і медсестри, які працюють тут, працюють в дуже важких умовах. Пацієнти тяжко хворі і не отримують оптимального лікування через відсутність необхідних медикаментів, які доступні в інших країнах. Але найважливіше те, що нові ідеї приходять. Пацієнти отримують турботу, яка йде від сердець. В наших інститутах формують ставлення лікаря до пацієнта з медичної точки зору. Поставити діагноз, визначитися, як лікувати. Але не торкаються психологічних і духовних аспектів. Американські експерти з Інституту паліативної медицини Сан-Дієго вчать іншому ставленню до хворого. Бути більш добрими, більш гуманними. Обратити увагу на пацієнта, тому що ми більше звертаємо увагу на болезнь. Вот, и весь свой арсенал направляем на это. А здесь, в общем-то, кроме физических аспектов, вводятся уже духовные, психологические. Інша, найважливіша проблема, з якою щодня стикається паліативна медицина – нестача знеболюючих. Надміру жорстке та застаріле законодавство щодо відповідальності медиків, занадто ускладнена процедура призначення хворим опіоїдних анальгетиків, необґрунтовано обмежені дози та кількість знеболювальних засобів на пацієнта. Додайте до цього страх медиків перед відповідальністю за порушення законодавства. До того ж, в Україні морфін переважно використовується все ще у формі ін'єкцій. А це зайві больові відчуття для хворих. У світі вже давно використовують для знеболення пластирі та таблетки. Такий стан справ позбавляє пацієнтів права на отримання якісної допомоги. Люди змушені терпіти біль. Тут от реальність, то, що я лежу і мучаюсь, розумієте? Чого я взагалі дуже мучився? Мені ж, чесно говоря, жити не дає. Я не хочу жити, що я взагалі лежу, лежу. Того, що дають, мені вистачає. У них є якісь норми. А що? Причому є норма, допустимо, ко мені. Вона починає боліти, у неї норма. Ну ж не спрашивають, то норма. Володя онкохворий. 4 уколи знеболюючих в день і 2 вночі не вистачає. Біль постійний, інколи нестерпний. Доводиться терпіти. Поліклініка, ну, більше 2-3 ампул в сутки обезболюючих препаратів просто не дає. Тут дуже велика волокита, поки зібереться комісія, підпишуть всі документи, оформить всі документи і тоді вже назначить препарат. А ще більше, значить, проблема з доставкою препарату к больному, так як доставляти можна тільки на машині, тільки медработник. Врач стоїть якраз між больним і наукою, і адміністрацією. Тобто, як резиновий буфер. Больному треба, але є приказ. Володя у хоспісі 4 місяці. Каже, дома було ще гірше. Там кололи 2 на день. Медсестра з поліклініки приходить тільки зранку і ввечері. Отримання належного знеболення та полегшення симптомів захворювання для багатьох хворих, особливо тих, хто в останні дні свого життя знаходиться дома, залишається в Україні недоступним. В Україні багато хвороб сприймається як вирок, а прикута до ліжка людина – це неймовірний тягар для родини. Часто один з працездатних членів родини вимушений припинити працювати задля догляду за хворою людиною. Щороку в Україні близько 1,5 мільйона людей, самі або їхні рідні, стикаються з проблемою невиліковного захворювання або старості та не мають доступу до якісної медицини. Тяжко хворі, усі, хто стоїть на межі, та їхні рідні, потребують комплексної медичної, соціальної допомоги і підтримки. Це ще один аспект паліативної допомоги.
медикам хоспісів важко працювати фізично. Штати недоукомплектовані, платять мало. Важко працювати емоційно. Не кожному під силу щодня спостерігати за людськими стражданнями, посміхатися і підтримувати пацієнтів до останньої хвилини їхнього життя. Тут не буває випадкових людей. Не витримують. Історичний момент. Перші дипломовані спеціалісти паліативної допомоги в Україні в рамках міжнародної програми «Якісна паліативна допомога» – перший курс практичної підготовки. Їм ділитися з колегами набутими знаннями, їм разом з громадськими організаціями розбудовувати систему паліативної допомоги в Україні. Кроки, які були зроблені відтоді, коли я вперше зустрівся з вами більше року тому, вражають. Ви продемонстрували серйозну рішучість діяти. Ви розробили концепцію національної програми з розвитку паліативної медицини, яка вже підписана. Створено інститут паліативної та хоспісної медицини. Меморандум між комітетом з контролю за наркотичними засобами та інститутом паліативної допомоги. Це свідчення готовності змінити ситуацію з доступністю опіоїдних знеболюючих в Україні для хворих. Це фундаментальні питання, вирішення яких дозволить рухатися далі. Покажіть світу, в яких умовах людина завершує свій земний шлях, і всі зрозуміють, які цінності сповідуєте ви. Ми нарешті починаємо усвідомлювати цінність кожної особистості. Україна на початку шляху до реалізації права кожного з нас на отримання допомоги під час невиліковної хвороби і на збереження людської гідності до кінця життя. Знову у студії, це програма «Знати більше», говоримо про хоспісну і паліативну допомогу. Скільки людей нашій області потребують такої допомоги і такої опіки? Хто має такі дані? Прошу, пане Руслане. Ну, цифри самі за себе говорять. Тобто, якщо в нашій області на сьогоднішній день є більше 2000 онкохворих людей, відповідно, десь стільки онкохворих потребує хоспісної допомоги. Якщо у нас більше тисячі людей, які перенесли інсульт, відповідно, можна цю цифру теж додати до онкохворих. Ну і якщо перерахувати ті нозології, а це цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, ну і інша патологія, то, відповідно, ми будемо мати потребу десь близько 5000 пацієнтів, які могли би в рік пройти через хоспісні ліжка. Ну, ситуація складається так, що в області у нас до цього часу тяжко було зрушити з мертвого місця питання хоспісу. Теперішнє керівництво Департаменту охорони здоров'я почуло цю проблему, і на сьогоднішній день вже ведуться такі серйозні предметні розмови про те, щоб ми зрушилися з мертвої точки. Хто були перші пацієнти хоспісу вашого відділення? Що спонукало людей віддати своїх родичів туди і за ними доглядати? І чи вони не боялись осуду суспільства, чи обставини, можливо, так склалися, яким, чи хто це був? Чи вони сприйняли як належне? Оце весь світ так робить, і ми так робимо. Яким чином? Ну, півтора роки тому в лікарні швидкої допомоги за сприяння і підтримки міського голови Тернополя було відкрито 6 хоспісних ліжок на базі відділу невідкладних терапевтичних станів.
І спочатку нам було дуже важко, оскільки не було розуміння, в першу чергу, навіть від медичних працівників, що собою представляє хоспіс. Також складно було і медичним працівникам донести цю інформацію про хосписи до пацієнтів. І, відповідно, на протязі перших місяців ми мали одного-двох пацієнтів на хосписних ліжках. І в основному це були хворі, онкохворі. Але поступово, провівши певну роботу серед медичних працівників лікарні, серед сімейних лікарів, перш за все, ми довели до їхнього відома, що таке хоспіс. І, відповідно, вони цю інформацію вже довели до пацієнтів, і таким чином до нас пішли хворі. Хворі не тільки онкохворі, але хворі і після перенесеного інсульту, і вже відповідно з тими патологіями, які я перераховував раніше. І склалася така ситуація, що станом на сьогоднішній день у нас вже на 6 ліжках просто мало. 6 ліжок вже є замало. Тобто вже є потреба, нагальна потреба відкривати відділення. Ми до сьогоднішнього дня на хосписні ліжка брали тільки пацієнтів, які проживають в зоні обслуговування лікарні швидкої допомоги, тобто жителів центру міста Тернополя. А, на жаль, іншим пацієнтам, в тому числі і пацієнтам з області, які просилися до нас на хосписні ліжка, ми, на жаль, змушені відмовляти, оскільки така допомога обходиться дуже дорого для лікувального закладу, а бюджет лікувальної установи не дозволяє надавати повноцінну допомогу усім бажаючим. Перед тим, як показати сюжет із вашого хосписного відділення, ще хочу пані Світлану запитатися, а хто за кордоном от спонукає людину, чи інформує, чи там вже настільки поінформовано, що всі знають, куди можна звернутися. І хто в нас? Це лікар пропонує, це родичі, знаючи, що є такі заклади, частіше звертаються. Який механізм з цього, що людину можна от сюди віддати? В хоспіс, ви маєте на увазі, так? За кордоном це робота лікаря і лікаря, соціального працівника, медсестри, тому що робота в хоспісі і відрізняється від роботи в лікарні тим, що там працює команда. Команда, яка складається із духівника, із лікаря, медсестри, соціального робітника. І ось оці всі люди, і бачачи, що є потреба людини, сім'ї, провести останні дні хворого в спеціальному закладі, якраз і пропонують, і розказують цьому пацієнтові і його родині про такі заклади. У нас же ж поки що це, напевне, робота лікаря і медичної сестри, і духовника, звичайно ж. Я хочу допитатися нашого отця, кожна людина, напевно, хоче померти в своєму ліжку, і щоб збоку були рідні. Чи не бачить церква суперечності в цьому, що це не буде вдома? Є, звичайно, кожна людина має право вибору, і якщо це вона вирішить, що це буде в такому хоспісі, звичайно, що однозначно, що вона мусить бути огорнута опікою всіх, тою любов'ю, турботою, як медичного працівника, так і соціального, так і духовника. Основне, щоб була виявлена та любов до тої особи, а де вона вже буде помирати, звичайно, що це. Яка роль родичів в цьому контексті? Чи щось про інше? Я хотів ще доповнити, що якраз от в європейських країнах, Сполучених Штатах Америки, звичайно, враховують не тільки медичні, духовні аспекти, а ще, окрім того, враховують і економічні аспекти. Оскільки людина важко хвора помирає, наприклад, в домашніх умовах, вона потребує, щоб хтось із членів сім'ї доглядав за людиною. Відповідно, треба взяти або відпустку, або звільнитися з роботи. І доходів вже немає, розходи збільшуються. От. І пораховано вже і доведено в цифрах, що окрім такого морального, духовного аспекту, ще дуже важливим моментом є якраз економічний. І тобто людина може працювати ввечері, провідати своїх рідних, так? У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Прошу ваше запитання. Алло, я вже сказала своє запитання. Говоріть, будь ласка, ми не почули, ви сказали. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу звернутися до вас.
От відносно вашого відкриття хоспісу. Мій чоловік, інвалід першої групи, після інсульту був вимушений, я просто такі обставини сталися, мусив положити у вас хоспіс на шпитальний один, де він відкривався, надали його відкривав. І хочу вам сказати, що ваші умови там є катастрофічні. У вас погане відношення. Людина лежала, мокра, вся, там одна сестра, одна санітарка, яка була на весь хід. Людині, яка не володіла, паралізована, клали їду на плече, і вона мусила їсти. Це безобразний ваш хоспіс. Дякую, пане. Абсолютно правильна критика, і я її приймаю, і якраз можу аргументовано пояснити, чому так. І якраз саме оці умови не дозволяють нам приймати усіх бажаючих потрапити в наш хоспіс, оскільки в нас не спеціалізоване відділення. У нас відділення невідкладних терапевтичних станів. І ота єдина медична сестра, яка цілу добу там на чергуванні, саме вона повинна обслужити усіх хворих в відділенні, яке розраховане на 45 ліжок, в тому числі і 6 пацієнтів, які знаходяться на хоспісних ліжках. І відповідно вона не може їм приділити до належної уваги. І такий же спосіб і молодший медичний персонал. Адже ці хворі, вони потребують, щоб молодший медичний персонал був постійно в цій палаті. Не приходив там, як от сказала родичка, раз там чи два на годину, а щоб він постійно був, тому що треба годувати, треба повертати, треба міняти памперси. А в нас нема спеціального персоналу. У нас єдиний штатний розпис для лікарні швидкої допомоги. І тому ми не можемо працювати, забезпечити належним чином надання цієї медичної допомоги. Хоча в нас дуже багато прикладів, коли насправді люди дуже задоволені, бо це суттєво відрізняється від тієї допомоги, яку вони отримали. Хотів доповнити, що власне ці слова говорять про необхідність відкриття спеціалізованого такого закладу, який би дозволив надати адекватну і медичну, і духовну, і соціальну допомогу таким категоріям пацієнтів і членам їхніх родин. У фільмі йшлося про те, що і свідомість лікаря, і обслуговуючі, і медсестри, і санітарки потрібно змінювати. Звичайно. Вони виконують, вони працюють у лікувальному закладі, там, де тільки про ліки думають і про хворобу, так, а не про людину. У нас єдина медсестра пройшла курси по хоспісній паліативній допомозі. А інший персонал, який обслуговує тих же ж пацієнтів на хоспісних ліжках, він не проходив спеціалізованої. У нас є сюжет, я його проанонсувала вже. Прошу підготувати до ефіру. Ми подивимося, як сьогодні виглядає ваше відділення. Понад 80 історій людей, які знайшли у стінах хоспісу порятунок від болю, кожна особлива. Пан Євген тут тиждень. У чоловіка пухлина головного мозку. До цього передувало тривале лікування ще у кількох медичних закладах. Щохвилини поряд з хворим його дружина. Хоспісні палати передбачають цілодобове перебування рідних. Добре, що є такі, що можна собі тут і віддихнути, я більше на нього весь час. Всім і в селі казав, що кажуть, дуже гарні палати тут, і вода тепла є, і холодна, і можна його помити, все на місці є. Втомлені хворобою, прикуті до ліжок під дією морфіну, що усуває біль. Це пацієнти хоспісу. Найчастіше онкохворі, інваліди, а також з важкими наслідками інсультів. Пані Марія сюди потрапила 3 тижні тому. Жінку ледь вдалося врятувати. Такі хосписи потрібні. Чому потрібні? Тому що, наприклад, я була лежача і біля мене весь час були мої рідні. Треба, щоб вони весь час були. Теж їм треба відпочити. В українській медицині практикують задля блага пацієнта приховувати невиліковний діагноз. У світі ж зовсім інші стандарти. Медична сестра Леся Парашчук, аби працювати у хоспісі, проходила спеціалізоване навчання у Черкасах. На відміну від закордонних фахівців, ми стараємось про це їм не говорити. Хоча нам проводили 2 медсестри з Америки і одна з Румунії, то вона... В них це відкрита тема, але ми стараємось про це не говорити. Це ще більше відео? Так, так. Ну, в них там трішки інакше, вони зразу налаштовують, а ми навпаки стараємось підтримати. Але не розповідати? Ні, ні. Їм ми не розповідаємо про це.
Хоспісна допомога – це не тільки постійне перебування рідних поряд. Тут пацієнти можуть отримати знеболювальне вчасно і в достатній кількості. Ін'єкції морфіну недужим на останніх стадіях потрібні кожні 4 години, а швидка додому може приїхати в кращому випадку двічі на добу. Інший час пацієнт приречений на страждання. Сотні тернополян щорічно потребують професійної хоспісної допомоги. Проте спеціалізованих закладів і навіть відділень у нашій області досі немає. 6 ліжок у лікарні швидкої медичної допомоги – це крапля в морі. У 2012 році лише від раку на Тернопільщині померло близько 2000 людей. Зважаючи, що саме для невиліковних хворих передбачені хосписи, таких місць потрібно бодай 200, тобто повноцінну клініку. 6 ліжок – це є дуже мало, тому що на протязі цілого року ми розробили механізм направлення хворих, порядок госпіталізації. І бажаючих є дуже багато. Багато дзвінків, щоб з допомогою могли положити таких важких хворих, але в нас немає місць тільки, по-перше. По-друге, ми не маємо фінансування, не поставлено на наш відділ, щоб ми могли допомагати хворих, тому що обслуговування такого хворого в день обходиться в середньому пару сотень гривень. З 7 до 12 жовтня в Україні проводять заходи приурочені Всесвітньому дню паліативної та хосписної допомоги. До організації активно долучилась громадська організація «Українська ліга сприяння розвитку хосписної та паліативної допомоги». Однак попри це медики не можуть обійтись без благодійної допомоги. Нам досить необхідно, щоб допомога меценатів. Єдине, я досить вдячна Текстерну, яка допомогла нам з білизною. Білизна для нас – це дуже важливо, тому що хворих треба часто переодягати, міняти білизну. Ми їм вдячні, вони єдині відкликнулись і допомогли нам. Далі ми будемо вдячні, якщо ще хтось підійде, підтримає нас з допомогою, з любою, з памперсами, засобами особистої гігієни і таке інше. У нас є глядач на зв'язку, і ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Прошу, говоріть. Я хочу запитати Ярослава Чайківського, чи є, чи були якісь громадські організації, які допомогли чи допомагають хоспісу? Так, ви знаєте, якраз збирався про це говорити. На жаль, у нас ще дуже погано розвинутий такий громадський рух, волонтерство, і ми не маємо практично підтримки ні від кого, окрім від студентів якраз медичного закладу, який очолює пані Світлана. Вони допомагають нам, їхні студенти проходять медичну практику у нас в відділенні і працюють багато як волонтери, допомагаючи в догляді якраз за цими пацієнтами. Хотілося б, щоб ще і інші благодійники, які мають можливості, допомогли цим пацієнтам, які в тяжкому стані знаходяться в нас в лікувальній установі. І враховуючи той бюджет скупенький, який ми маємо в нашій медичній установі, було б добре, якби нам допомогли і білизною, і засобами гігієни, і іншими речами, які є конче необхідні при наданні допомоги цим пацієнтам. Чи часто приходять до вас благодійники, чи ви звертаєтесь за допомогою? Ну, ви знаєте, тут дуже просто відповісти, тому що взагалі не приходять. Зверталися. Я особисто підготовив лист на дуже багатьох керівників установ, працюючих установ в місті Тернополі, і відгукнулися тільки директор Текстерно, ВАТ Текстерно. Вони надали нам комплекти білизни, так, яку ми передали якраз на ці хосписні ліжка, а інші просто нас не почули. І, на жаль, мої виступи і в засобах масової інформації, і, тобто і на радіо, і на телебаченні у вас був, і зверталися вже до благодійників, людей небідних, які мають можливість допомогти цим страждаючим. Але, на жаль, ми не дочекалися ні від кого. Перед тим, як ми перервемо нашу розмову на рекламу, я ще хочу пані Світлани запитати, бо перед ефіром пані Світлана мені дуже цікаву річ розповіла про те, що благодійниками стають ті, хто чиї родичі вже там побували, за кордоном, так? Так. Насправді, що спонукає людину далі допомагати, як ви думаєте?
Ваше запитання було перед роликом, чи беруть участь родичі в догляді за паліативними хворими. За кордоном, зокрема в Канаді, так, вони беруть. Для них, для родичів, створені спеціальні школи при агенціях медсестер, де їх готують, де їм розказують, що вони компетентні робити по догляду за такими хворими. І після того, як їхній родич відходить у вічність, у них виникає, напевне, потреба поділитися, піти до іншого, віддати свої знання, віддати свою опіку, любов, вміння іншому. І тому, приходячи в хоспіс, ми бачимо там дуже-дуже багато людей, які є волонтерами, які мають за честь пару годин пробути якраз таким хворим. Ми перервемося на кілька хвилин на рекламу, не перемикайте, ми скоро до вас повернемося. Це програма «Знати більше». Говоримо сьогодні про те, як допомогти безнадійно хворим людям. Перед рекламою ми побачили сюжет про те, як функціонує 6 ліжок у одному із відділень Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Є проблеми, але воно функціонує. У кожній області є такі цілі лікарні, хосписи, є спеціальні відділення. Є плани і у нас зробити таку лікарню, відкрити її, відкрити вже незабаром. У мене запитання, за які кошти, на чиї плечі ляже оце навантаження фінансове? Прошу, пане Андрію. Я знаю, ви маєте причетність до цієї ідеї. Я маю причетність до цієї ідеї, тому що на базі лікувального закладу, який я очолюю, планується відкриття хоспісу як окремого закладу. Назвіть свою лікарню, хай всі знають, де вона. Протитуберкульозна лікарня, село Плотича, обласна протитуберкульозна лікарня. На окремому фінансуванні, з окремим бюджетом, де би можна було проводити і навчання середнього медперсоналу, і навчання волонтерів, небайдужих людей, котрі би були готові допомогти онкохворим і іншим категоріям пацієнтів. Сьогодні, яку функцію виконує ваша лікарня сьогодні, і чому обрано ваш заклад для того, щоб зробити обласну лікарню такого типу? На сьогодні ми надаємо допомогу хворим на позалегеневі форми туберкульозу. В зв'язку із реорганізацією, реформуванням, централізацією надання такої допомоги, планується перепрофілювання нашої лікарні у госпіс як окремий заклад, як я вже сказав. Я особисто проходив навчання у Сполучених Штатах Америки, заступник мій проходив навчання у Києві за американською програмою для надання допомоги даним категоріям. Які умови пацієнтів перебування у вашій лікарні? Я знаю, що ви недалеко від міста, але це вже природа, так? Це є окремий парк, окрема будівля, будівля-пам'ятка архітектури. Ну, звичайно, щоб довести його до відповідних стандартів, на це потрібні кошти, але станом на сьогодні є і розуміння Департаменту охорони здоров'я, і влади для того, що такий заклад потрібен, і я думаю, що незабаром він буде діяти. У кожній з областей вже вони функціонують? За чий рахунок вони функціонують? І чи без спонсорської допомоги їм вдається вижити? Ну, це повинно бути спільне фінансування, на мою думку. Тому що, власне, окрема державна допомога недостатньою вона є станом на сьогодні. Тому без меценатських коштів не обійтися. То має на меті спільне фінансування і державного бюджету кошти, і кошти меценатів, небайдужих людей. У будь-якому вигляді приймається ця допомога. У нас є глядач, який хоче вас щось запитати, і ми надамо слово. Прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу від імені хворих Тернопільського району село Мішковичі. Там є багато, самі жінки майже одинокі, похилого віку, і дуже добре до них ставляться. Ну, я головний лікар, старша медсестра Винник Оля Броніславівна, і всі медсестри, санітарки. Вони, як я приходжу, бо я там моя сестра, то вони просять мене, щоб написати газету, а то нема коли так, і вони так хочуть, щоб подякувати головному лікарю, всім медсестрам, щоб знали, вона каже, щоб всі знали, які тут працюють добрі працівники. Дякуємо вам. Насправді, коли проходять ці навчання, ну, можна людину навчити доброті? Чи вона має бути вроджена? Якщо ти обрав медичний фах, то це має бути, не знаю, в крові, в душі, способом життя. Хто виживає в ваших умовах? Пане Руслане.
Ну, звичайно, що навчити цьому можна, але перш за все це тут в таких установах повинні працювати люди жертовні, які мають самі по собі є добрими, щирими, відзивчивими, які можуть відгукнутися на ту біду, з якою вони зустрічаються. Тоді ця допомога буде значно ефективнішою, так, і потрібною. Звичайно, для цього необхідно певний відбір, певне навчання, і тоді такі заклади будуть справно функціонувати. От. Я хочу ще от прокоментувати виступ глядача. Бачите, в нас все-таки ще люди не диференціюють хосписну допомогу і допомогу в геріатричних будинках, яку надають в багатьох наших районах і в області в цілому. А от хосписна паліативна допомога, вона є відмінною від допомоги, яку отримують в будинках перестарілих. От, тому що у нас не просто старші люди, у нас невеликовно хворі люди, які мають великі страждання фізичні, духовні, моральні, і які потребують в першу чергу, чого вони потребують, це знеболення. От. Це є дуже відмінно від того, що наша глядачка сказала про один із закладів Тернопільського району. Я хочу далі звернути увагу на таку моральну річ, якою можна сперечатися. От в сюжеті прозвучало про те, що за кордоном людині, коли вона хвора на будь-яку хворобу, хворобу, яка її веде дуже швидко до смерті, її про це говорять. Тобто людина знає, що з нею. У нас це чи від менталітету, чи від небажання людину усвідомлювати, що з нею відбувається, і цим самим робити її боляче, і ще посилювати її біль, цього не говорять. На вашу думку, це добре чи це погано? Прошу, хто готовий? Напевно, що враховуючи, як ви кажете, наш менталітет, на мою думку особисто, не завжди варто говорити людині про її близьку кончину чи смерть. Просто ми своїми словами можемо загасити той вогник надії, котрий ще жевріє, і людина тоді втратить всякі сили боротьби за це життя. Угу. От, чи що ви думаєте? Бачите, ну, з одної сторони воно може і так, але з другої сторони кожна людина має право знати, що з нею діється. І звичайно, що говорячи тій людині, ми в якійсь мірі її готуємо до того, що її чекає. Бо також її духовний світ мусить бути готовий до зустрічі з Господом. Ми мусимо надати їй ту духовну опіку, ту духовну підтримку, ту молитовну підтримку, щоб попровадити її до тої щасливої вічності. Я тут, доповнюючи вас, ви прочитала сьогодні таку жорстоку, можливо, річ, що у Китаї літній людині можуть принести в подарунок труну. Щоб це їй нагадувало про те, що незабаром її життя скінчиться. І це традиція. В українській, російській традиції, виявляється, в окремих населених пунктах було таке, що коли людину хоронять, після того, показуючи, що життя далі існує і живі мають жити, влаштовували застілля, і вони дуже весело закінчувалися. Це не означає, що це поширені традиції у всій Україні, Росії. Я це з жахом прочитала. Але я хочу почути ще думки двох учасників нашої програми. Ви хочете доповнити? Я хочу доповнити, тому що коли ми думаємо про смерть, коли ми про неї говоримо, нам це легше сприймати. І ми мусимо це усвідомити. Ми готуємося. Я теж хочу додати, що вже побувши за кордоном і попрацювавши з такими хворими, я дійшла до висновку, що варто нашим людям знати, що їм залишилося ще певний час прожити, тому що тоді міняється їхнє ставлення до життя. Можливо, в них якісь були сокровенні бажання, і вони їх в цей час, що їм залишився, можуть реалізуватися. Можливо, вони були посварені своїми родичами, тому що хвороба, стрес. А в час, і коли вони знають, що це вже скоро кінець, вони переглядають своє ставлення до своїх родичів і зовсім стають до них добрішим. От, наприклад, коли ми були в Голландії, працюючи в проєкті «Матра», ми зустрілися в хоспісі з однією жінкою, яка
посварилася зі своїми внуками, дітьми, а перебуваючи в хоспісі, вона розкрилася і сказала своїм доглядальникам, що от, бачите, в мене є внук, в нього скоро день народження, я би хотіла йому зробити подарунок, але в мене немає коштів тут. І всі зібралися медпрацівники, купили йому гарного велосипеда внукові, запросили близьких, запросили цього внука, і бабця змогла подарувати велосипед внукові, і це так гарно закінчилося. Виконувати останні бажання. Так. І вони намагаються це зробити. Пане Руслане, ваше ставлення? Ну, я вважаю, що кожен лікар зобов'язаний говорити правду пацієнту. І якщо, не дивлячись на те, що пацієнт останні дні проводить на землі, він теж повинен знати правду і про свій стан здоров'я. І повага до неї, правда так. ж? І ви знаєте, навіть от в Сполучених Штатах, коли ми працювали із їхніми психологами в перші дні, ми говорили про те, що американське суспільство, воно дещо таке жорстоке, грубе. От вони говорять у вічі те, що можна би, чого можна було уникнути, знаєте. Але там був цілий ряд таких фактів, які ми наводили. Тобто от ми в аеропорту, ми стояли в черзі, вагітну жінку ніхто поза чергою не пропустить. Старенька бабуся, 90-річна, стояла останньою в черзі, і ми вже готові її пропустити. Вони кажуть, ні, в нас так не прийнято. І от ми кажемо, про що от вас говорять про те, що людина останні дні проводить на землі, в нас так трошки стараються це завуальовано подати, не завжди правду у вічі говоримо. Вони кажуть, ну от якщо ваше суспільство таке гуманне, таке добре, чому ж ви так погано живете? Видно, що треба все-таки по правді жити, а не звертати. Ще одна історія прочитала. Хлопчик був хворий лейкемією, і батьки, щоб не засмучувати його, йому цього не розповідали. І коли вони вже побачили, що ну все, залишилося, залишились останні хвилини його життя, вони вирішили йому запитати його, а що б ти зробив, якби ти знав, що ти скоро помреш? І знаєте, що він відповідно сказав, мені вже пізно це робити. Він все знав сам. Він це каже, пізно мені вже це робити, про що я би мріяв. Якби були швидше, сказали, можливо, би так і вийшло. У нас звичайно. Буквально хвилинка до завершення, у кожному по кілька слів. Що ви хочете побажати глядачам? Глядачам, як лікар, я хочу побажати в першу чергу здоров'я і скажімо, стосуючись нашої сьогоднішньої теми, сподіваюсь, що спільні зусилля громадських діячів, влади, небайдужих людей зроблять все-таки свої. Дозволять відкрити Дякую. Це. Дякую. Нас дуже мало часу. Будь ласка, кілька слів. Звичайно, щоб пам'ятати про ту духовну опіку, що є священники, які завжди в кожну хвилину можуть прийти, уділити ті світання, які є необхідні, і щоб священник має бути з гідністю відправити ту Я людину. Я хотіла б звернутися Дякую. До всіх і сказати, щоб ми були небайдужими один до одного. І якщо чим можемо, помагали і дійсно були і волонтерами, і спонсорами оцих паліативних хворих. Пане Ярославе, Я вважаю, що людина, народившись, і проживши своє життя, повинна достойно і завершити своє земне життя. Тому я вважаю, що хосписи в нас мусять функціонувати і надавати допомогу. Я вам дякую. Існування поруч з нами невеликовно хворих людей – це насправді іспит на нашу людяність. Чи готові ми його скласти гідно? Давайте кожен дамо відповідь собі. Це була програма «Знати більше на все добре».